Час спорту на СІТІВІ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Луганська «Зоря» не змогла скласти конкуренцію четвертому клубу Англії. В першому турі Ліги Європи УЄФА підопічні Віктора Скрипника розгромно поступилися Лестеру. Дебют «Зоря» провела непогано і навіть мала нагоди забити Шмайхелю. Однак у другій половині стартового тайму Медісону вдалося проштовхнути м'яч у ворота гостей. А за кілька секунд до перерви Барнс продерся центром і холоднокровно переграв Шевченка. В другому таймі Лестер остаточно переграв гру під свій контроль і на 67-й хвилині забив третій м'яч. Іван Есеня необачно віддав у центр власного штрафного, пас перехопив Іхеаначо і оформив розгром луганчан 3-0. Це найбільша поразка «Зорі» під керівництвом Скрипника. Це повністю заслужена перемога, хоча нам довелося багато попрацювати. І далеко не все було ідеально. Коли «Зоря» володіла м'ячем, вона була серйозною загрозою. Та нам вдалося в другому таймі взяти гру під свій контроль. В іншому матчі цієї групи Брага з тим же рахунком розгромила АЕК. І саме з португальцями «Зоря» зіграє за тиждень вдома. Серед решти результатів визначимо впевнену перемогу Мілана в Шотландії 3-1. Арсенал на виїзді дотиснув Рапід 2-1. А в Лондоні Тоттенхем розгромив інших австрійців ЛАСК 3-0. Натомість вдома Алкмару програв Наполі 0-1. А лідер іспанської примери Реал Сосьєдад дотиснув у Хорватії Рієку. А в центральному матчі Ла Ліги, офіційним партнером якої є Парі-Матч, цієї неділі зійдуться Барселона та Реал. Фаворитами вважають каталонців. Ймовірність їхньої перемоги 47% проти 27 вершкових. Майже такі самі шанси на нічию – 26%. Минулого туру обидва гранди свої матчі програли, тож Ель Класіко має бути гарячим. Спонсор показу Парі-Матч UA грають вони «Перемагаєш ти». Напередодні стартував ювілейний 5-й сезон української хокейної ліги. Початок сезону ознаменувався одразу кількома дебютами. Свій перший офіційний матч прийняла новозбудована хокейна арена в Маріуполі. Айс-центр повністю зведений на кошти хокейного клубу «Донбас» і буде домашньою ареною ХК «Маріуполь», який з нинішнього сезону гратиме в УХЛ. Дебютним суперником підопічних Олександра Сеуканда став ще один новачок ліги – легендарний київський «Сокіл». Для відновленої столичної команди дебют видався успішним. Клуб Олега Шафаренка в першому періоді провів дві шайби, відзначилися Середницький та Пойманов. Господарі відповіли голом на старті третього періоду. Історичну першу шайбу ХК «Маріуполь» закинув Костарів. Але на більше маріупольців не вистачило. Перемога «Сокола» 2-1. В неділю новий сезон відкриють ще два матчі – Дніпро проти Білого Барса та ремейк нещодавнього фіналу УХЛ «Кременчук-Донбас». В зарубу.